Да не, я знаю. Ясно. Так, все хорошо. Дорогі друзі, ми маємо декілька приємних новин. Перше і головне. Критична ситуація, яка виникла з постачанням газу в зв'язку з спробою зірвати виконання Російською Федерацією РАО «Газпром» контракту на постачання газу в Україну, яка викликала рішучі дії української влади, уряду, Міністерства закордонних справ, Міністерства освіти, НАКу «Нафтогаз», мої відповідні доручення, можемо сказати, що критична ситуація вже позаду. Зараз, на сьогоднішній ранок, під час, коли ми з вами спілкуємося, ми маємо різке збільшення постачання газу з Європейського Союзу, постачання газу з Польщі, постачання газу з Словаччини, постачання газу з Угорщини. І весь дефіцит станом на зараз, на 10-ту годину, на 10.20, повністю покрито. Я в цьому зв'язку хотів би зробити декілька заяв. Перше, я дуже дякую українцям. Дуже дякую українцям за національну солідарність, яку вони проявили вчора, відгукнувшись на звернення щодо скорочення споживання газу. На 25 мільйонів кубічних метрів газу Україна скоротила споживання вчора. І це і є ознака нашої солідарності. Це 14% загального обсягу споживання. Чому це було так критично? Нібито ми ж і не споживали російський газ вже протягом майже 2 років. Саме тому, що відповідно до рішення Стокгольмського арбітражу, по якому Україна отримала 4 мільярди 600 мільйонів доларів компенсації збитків, які були нанесені НАКу «Нафтогаз» діями РАО «Газпром», РАО «Газпром», незважаючи на ті зобов'язання, які по рішенню суду Україна мала закупати 4 мільярди кубів на рік, мінімум, це були те, що зобов'язав нас робити суд і те, що ми не робили раніше. Отримавши рахунок на виконання контракту, причому в точності до цифр, які були наголошені в контракті. Після рахунку Україна і НАК «Нафтогаз» сплатили РАО «Газпром» необхідні кошти, очікуючи, що кількість газу надійде в Україну. За 15 хвилин до 1 березня, коли мала почати постачання російського газу, нам повідомили, що газу не буде. І зробили спробу повернути кошти. І саме тому, зробили спробу, а повернули. І саме тому вчорашні дії були настільки необхідні. На сьогоднішній день ми маємо стабілізовану ситуацію з газопостачанням. Ми маємо достатньо газу в підземних сховищах, маємо і мали на 2 мільярди кубів більше, ніж минулого року. І проблема в тому, що відбір газу з підземних сховищ складає, подивіться на цю діаграму, 112,8-115 мільйонів кубів на добу. Це максимальний обсяг, який ми вилучали з підземних сховищ. Плюс газ власного видобутку, плюс імпорт, який був перекритий. Оскільки система вже збалансована і стабілізована, я ще раз хочу подякувати українцям, подякувати НАК «Нафтогаз» за цілодобову рішучу роботу, подякувати уряд, який в енергетичному штабі і позавчора, і вчора дуже ефективно спрацював, обмежуючи споживання освітніх закладів і переключивши споживання енергогенерації з газу на мазут. І, безумовно, хотів ще раз продемонструвати. Часи газового шантажу Російської Федерації, нашої з вами держави Україна, вже в минулому.
ніхто Україну на коліна не поставив. І ще одна дуже важлива повідомлення. Ми в повному обсязі забезпечили транзит газу до країн Європейського Союзу. Дуже сподівалися росіяни, що Україна почне відбір газу з транзиту. Не дочекаються. Україна надійний транзитер, надійна держава, надійний партнер. Ми повідомили всіх наших партнерів в Європейському Союзі. Вони були готові і добре проінформовані, щоб не піддатися на провокацію Російської Федерації. І реакція вже Європейської комісії, окремих країн-членів Євросоюзу чітко свідчить про підтримку України. І ще одне свідчення. Росії як ненадійного постачальника. Навіщо будувати Турецький потік, Північний потік-2, коли в будь-який час, без будь-якого попередження, можна перекривати постачання газу всьому Європейському Союзу з метою забезпечення політичного тиску. Дорогі, ці інструменти більше не працюють. Україна вистає, Європейський Союз вистає, бо ми вже інші. Дякую. І прошу перелом доповісти мені по поточній ситуації. Дякую. Пане президент, цей слайд показує ситуацію в ГТС України за станом на 6-ту годину сьогоднішнього дня. Як ви бачите, надходження до України складали 439 мільйонів метрів кубічних, це з врахуванням транзиту, який ми бездоганно виконуємо за нашими контрактними зобов'язаннями. Власний видобуток складав 57,2 мільйони. Надходження з Російської Федерації – 0. Надходження з країн Європейської Європи складало 4,5 мільйони кубів, відбір з підземних газосховищ складав... Оце надходження з країн Євросоюзу до цих пір складало 4,5. На 6-ту ранку сьогодні. І зараз, на 10-ту ранку, ми різко збільшили надходження з Євросоюзу. Які зараз надходження? Будь ласка, це наступний слайд. За станом на зараз ми маємо надходження 29,4 мільйони. От було 4 мільйони, зараз 29. Це і є ті 25 мільйонів кубів газу на добу, які нам не вистачало. І ще є одна дуже важлива річ, дуже важлива деталь, що ціна по Стокгольмському арбітражу, по якій ми мали отримувати газ, складала, якщо я не помиляюсь, 238 доларів 55 центів, саме так. 238 доларів 55 центів. Спотова ціна, тобто ціна, яка зараз, якщо виходити і купляти на ринок, складає від 250-300 до 500 доларів. Це те, ті збитки, які намагалися, щоб понесла Україна. Хочу також наголосити, що дані відповідні інструкції. І всі ці збитки юристи НАК «Нафтогаз України» готують відповідне подання, і всі вони будуть компенсовані за ці провокативні дії. Всі вони будуть компенсовані постачальникам газу РАО «Газпром». У мене з цього приводу немає жодного сумніву. З кишень українців це подорожчання витягуватись точно не буде. Тобто сьогодні за станом на 10-ту годину ми маємо власний видобуток 57,2, також нема нулі по надходженню з Російської Федерації. Як пан президент, ви зазначили, 29,4 мільйони метрів кубічних ми вже щодобово будемо отримувати з країн Європи. Відбір з підземних газосховищ лишається поки що на рівні 112,3. І споживання, будь ласка, зверніть увагу, те, що ви зазначали, завдяки спільним зусиллям українців, уряду, звернення президента України, воно сьогодні вже 180 мільйонів кубічних метрів природного газу. Максимально ми доходили майже до 205. Бачите, 205 і 180 мільйонів кубів за добу. Це знака національної солідарності всіх українців на вчорашній заклад. Дуже дякую. Зараз в роботі в нас усі підземні газосховища, усі 12. І ще раз цими цифрами я хотів би підтвердити, що і НАК «Нафтогаз України», і «Укртрансгаз» добре підготувалися до діючого опалювального сезону. За станом на сьогодні ми маємо майже 10 мільярдів
підземних газосховища. Це цього не було вже довгі-довгі. Минулого року ми на 2 мільярди метрів кубічних мали менше, і вже початок березня. Вже не так далеко бігти до кінця опалювального сезону. Тобто ми впевнені, що ми надійно і спокійно приходимо після забезпечення збільшених надходжень по реверсу з європейських країн. Тобто загрози немає. Погода теж на нашому боці, бо вже з завтрашнього дня ми очікуємо потепління і криза, яку намагалися нам організувати, ми точно можемо сказати, що ми з нею впоралися. Так, да, минула доба була найбільш важкою, можна сказати, найкритичнішою, але ми її пройшли, тому ми впевнені в тому, що і надалі система є збалансованою, і жодних загроз для українських споживачів сьогодні не існує. Ну, я дякую цьому колективу, дякую і колективу «Трансгазу», і ще раз дякую українцям. Зверніть, будь ласка, увагу, це структура імпорту. Якщо ми підтверджуємо ваших слів сказано, сьогодні ми мали в 14-му році... Це, до речі, дуже важливий слайд, прошу всіх подивитися. В 14-му році 74% надходжень в Україну газу за імпортом – це були поставки з Російської Федерації. І поступова робота в 15-му році вже лише 37%, а починаючи з 16-му і в 17-му роках ми жодного кубічного метра не закупали в країни-агресора. І в 17-му році структура за імпортом була наступна. 71% постачалося з Словаччини, 9% з Польщі і 20% з угорського напрямку. Так, майже такими ж темпами ми йдемо на початку 18-го року. І навіть якщо «Газпром» і надалі не буде виконувати рішення Стокгольмського трибуналу і не буде виконувати його контрактні зобов'язання, ми впевнені, що ми будемо забезпечувати надійну і сталу роботу газотранспортної системи України. А на підтвердження дій нашого північного сусіда, я хотів показати тиски, які ми сьогодні, зараз, у цю хвилину маємо на вході в ГТС України. Тобто для забезпечення транзиту «Газпром» має забезпечувати певні тиски на вході в українську ГТС. Червоною лінією позначено контрактний тиск, тобто той, який вони мали би виконувати по різним ГТС. І графік зеленим – те, що є насправді. Очевидно, що тиски є нижчі, ніж ті, що передбачені контрактними зобов'язаннями. Нижній графік – це є станом на сьогодні. І нижній, і це станом на зараз. Так. У той же час, будучи країною надійним транзитером, маючи фахову команду в групі компанії «Нафтогаз України», ми, Україна, як ми бачимо цього слайду, повністю виконує наші контрактні зобов'язання і тиски на виході з ГТС України до країн Європи. Також ми маємо навіть вищі, ніж передбачені нашими контрактними зобов'язаннями, черговий раз доводячи той факт, що ми є надійною країною-транзитером, ми сумлінно виконуємо наші контрактні зобов'язання і будемо робити так і в майбутньому. Ще раз дуже дякую. Дякую. І дуже дякую вам за те, що ми сьогодні разом. Це була пряма трансляція з «Укртрансгазу», де президент Петро Порошенко ознайомлювався з ситуацією з постачанням газу українським споживачам.